Ще у Криму, анексованому, окупанти ввели особливий режим на пунктах пропуску. Окупаційний глава, так званий глава Криму Аксьонов, він підписав указ 25 січня про введення особливого режиму в'їзду і виїзду між окупованим Кримом і також частинами окупованих районів Херсонської області, які межують з Кримом. Відповідно, про це повідомляють як російські пропагандисти, офіційні пропагандистські їхні канали, так і звертає увагу Інститут вивчення війни, вивчаючи цю ситуацію. Офіційно повідомлено, що в такий жорсткий режим пропуску, більш, скажімо так, контрольований, хоча куди вже далі жорсткіше. І так, Крим перенасичений російськими спецслужбами, ФСБ, мілітарними різноманітними об'єктами, які суворо охороняються, що, зрештою, не рятує їх від різноманітних ударів із повітря і диверсій. Але, власне, цей жорсткий режим пропуску, який було введено буквально от учора, введено із метою локалізації загроз безпеки населення, військових і інших об'єктів в окупованому Криму. Тобто чогось очікують окупанти там у Криму, можливо, якихось активніших диверсійних дій, що називається, розвідувальних дій, або ж інших атак і загроз, скажімо, для таких об'єктів. Цей указ, який підписав Аксьонов, передбачає, що громадяни, мешканці Криму, скажімо так, про яких там громадян може йти мова, повинні перетинати кордон у 3 встановлених автомобільних і 2 залізничних пунктах пропуску. Військові колони мають рухатися спеціально відведеними дорогами у взаємодії з російським ФСБ. Зрештою, ми бачимо дуже часто російські військові колони спричиняють ДТП, зіткнення з цивільним транспортом і так далі. Тому в цьому випадку, можливо, таке, власне кажучи, таке рішення, воно і, скажімо так, зменшить напругу і контакти із цивільними людьми. Також цим указом передбачено, що люди на блокпостах мають пред'являти документи. Зрештою, очевидно, що таке практикувалося і раніше. Ці документи мають посвідчувати особу, а військовослужбовці і представники, власне кажучи, окупаційної армії, представники репресивних органів влади, силових органів влади, так само мають показувати бойові накази чи службові посвідчення, які, скажімо так, вказують на причини їхнього місця перебування в тому чи іншому місці на блокпості, скажімо так, мету їхньої поїздки. Отже, працюватимуть 3 автомобільні пункти пропуску в такому режимі: Армянськ, Перекоп і Джанкой, і 2 залізничних: Армянськ і Джанкой. Це основні вузлові, скажімо так, транспортні різноманітні пункти, міста, через які проходять і залізнична колія, і основні магістральні автошляхи на півночі Криму. От, власне, там посилили контроль окупанти над переміщенням населення, людей загалом. Отже, очікують, ймовірно, якихось провокацій, диверсій, операцій військового характеру, нападів чи то на конвої, чи то на, швидше за все, на стаціонарні різноманітні об'єкти, воєнні бази тощо.